Рада схвалила виборчий кодекс і врахувала усі пропозиції президента Зеленського. Документ передбачає запровадження пропорційної виборчої системи з відкритими партійними списками. Я не дивився оцей останній варіант, який прийнято, але я читав той варіант, який був повернутий президентом із пропозиціями. Я розумію, що Конституційний суд сказав, що це відповідає Конституції. Але я також в свій час вчив багато юридичних предметів і можу стверджувати, що це повний маразм, що це скорочення прав людини в Україні. Бо тепер право людини бути обраним буде дуже сильно обмежуватись цим законом. Якщо ти не член партії, якщо тебе голова партії не поставив на округ, то ти не будеш мати права бути обраним. До чого приводить оцей закон? Це фактично скрита мажоритарка. Але по партійним спискам. Тобто тепер людина не сама, чи там не люди його висувають, а висуває лідер партії на мажоритарний, де-факто на мажоритарний округ. Тобто тепер кандидат в депутати має, угодити. По-перше, він має вступити в партію. По-друге, він має угодити керівництву партії, щоб його висунули на вибори. По-третє, він ще має потратитись на вибори. Тобто вибори становляться дорожче рази в три. І тепер питання, проста людина зможе бути обраним? Ні, ніколи. Тому це питання, я не знаю, я сторонник того, що Конституційний суд в Україні не потрібний. Він це вже так дискредитував, що цю установу потрібно закрити і забути. Є у нас Верховний суд, який ще більш-менш щось нормально може вирішити. Чи вирішував у всякому випадку. Хоча там теж був третій тур виборів, там під тиском приймалося. А тут без тиску, вибачте, суд приймає абсолютно неконституційне рішення з точки зору моїх понять про те, що таке юридична наука. Здавалося б, просто ж можна заглянути в Конституцію. Так, там не допускається скорочення прав людей. А це фактично не допуск... Подивляючи, 99% громадян України, якщо в тебе немає кілька мільйонів доларів, ти не можеш... Вступи в партію, поповни партійний фонд. Поповни партійний фонд, потім поповни кишеню лідера, потім поповни кишеню місцевої влади, де ти обираєшся, потім потраться на вибори... І зараз ми кажемо про реформи і про народовладдя. І це вони кажуть, що вони покращують народовладдя. Смішно, так? І в Європі такої практики в основному немає. Це де вони таке взагалі видумали отаку систему. А ця система працює якраз на консервацію влади, щоб нових облич там ніколи не було. Але, знову ж таки, але чомусь посольство Сполучених Штатів назвали це прогресом. Правильно. Тільки чому в Сполучених Штатах такого закону нема, якщо це такий гарний закон? Це перше. Друге, все ж таки на політичну ситуацію, в тому числі і на вибори, буде впливати боротьба демократів із Трампом в Сполучених Штатах і виграш Трампа в цій боротьбі. Чому виграш? Тому що більш популярного президента за останні років 50 зараз дійдемо до цього питання. Не було в Сполучених Штатах. Це перше. По-друге, у нас, на жаль, більшість фракцій «Слуга народу» і та ж фракція «Голос» – це люди, які знаходяться так чи інакше під впливом демократичного крила Сполучених Штатів, а саме це так звані Соросята. Руді Джуліані нещодавно заявив, що саме демократи, починаючи з єврореволюції, дуже так внесли свій вагомий вклад в лапках демократію в Україні, коли 100 мільярдів, більш ніж 100 мільярдів з України було вивезено, саме демократами американськими. Коли Трамп переможе демократів, а це абсолютно очевидно. Хто зна? Абсолютно. У всякому випадку він стане президентом на наступних виборах знову. Скажімо так, 42%, більш ніж 42% виборців американців зараз підтримують саме Трампа. За його проамериканську позицію. Абсолютно вірно. І там дійсно зменшилось безробіття. Це тимчасово, але все ж таки зараз він на підйомі по популярності. І буде два варіанти. Або Сполучені Штати просто забудуть про Україну, і тоді це один варіант, це тоді буде тиск з боку Європи, з боку Росії на нашу владу, щоб інші люди прийшли до влади. Або він буде проводити чистку, причому дуже масштабно. І оці, от дивіться, у нас уряд, я не знаю, там міністра, який не виходить зі структури Сороса. Це всі соросята, всі абсолютно, прем'єр і закінчуючи самим останнім міністром. Потім, по-моєму, це міністр соцполітики казав, що ми будемо ущемляти немножко простих людей.
І це людина, яку обрав народ, каже, ми будемо ущемляти народ. Ну, трошки, зовсім трошки. Трішечки будемо. І він після цього стається на посаді. І він після цього стається на посаді. Він має покинути всі посади, скласти мандати. Ну, мабуть, це демократично, розумієте, американська демократія. Ні, це демократія для невизнаної колонії. Чому невизнана? Україна навіть гірша, ніж колонія. Тому що в офіційній колонії все ж таки метрополія має підтримувати порядок, законність, там, якийсь рівень життя і так далі. А в невизнаній колонії можна просто грабувати, нічого за це не буде. І зараз якраз в Конгресі Сполучених Штатів це питання піднімається, точніше в Сенаті, що демократи років 10 грабували Україну. І скільки мільярдів вони звідсіля вкрали, ну, будучи в зговорі там, із попередніми президентами там, і так далі. Тому це питання воно буде визначальним в наступному році, яке буде визначально формувати політику в Україні. Ну, добре. І все ж таки, якщо тезісно, чому ви вважаєте, що, вірніше, чому Сполучені Штати від демократів зараз привітали прийняття цього закону про вибори? Саме тому, що це є можливістю продовження тої політики, яку вони проводили останніх 10 років. Не більше, не менше. В цьому питанні, в питанні землі, в інших питаннях вони вітають те, що дозволяє їм ставати багатшими, що дозволяє їм отримувати тут маріонеток, які будуть виконувати їхню волю.